палиться. Ну що я зроблю з ним? Воно взагалі не агресивно. Та він нормально. Муки слона зробили, то все. Клітку му файно зварити. Яка ще сітку привезуть в тунковку. А ну мачка, подирся з ним. А ну це вкус. Та ну нафіг, що, є смисл то робити? Я тут знав, боже, подумав. А ну погладь його. Пам'ятаю, на каналі Цибика буде нове відео. Погладь. Погладь. Я так, я цікавий. А люди кажуть, що він агресивний. Та то... Він на фотках взагалі не такий парадний, як живий. Ну. Та він гізний. А й маленький себе від на фотках. Я видів мала була, фотки видів. Взагалі другий, то... Вживу то... А, ну з ним була пількою. То, ну, правильно, то вживу.